Перероблені лічильники, пломби, кліше, спеціальні інструменти для зупинки приладів обліку та безліч інших свого роду унікальних винаходів. Усе, аби обдурити українських постачальників світла, газу та води. Він підключає її в сеть, і кабель, як нам об'яснили, от этот вот, ну, какой-то із кабелей підводиться вблизь счетчика на определенном расстоянии. І за счет каких-то там імпульсів магнітних він останавливає. Величезну купу цього добра правоохоронці вилучили у народного умільця з Павлограда. 30-річний лекар сколотив команду з 3 чоловіків, запустив сайт і розгорнув цілий бізнес. За гроші понад 2 роки поспіль допомагав українцям зменшити суми в комунальних платіжках. Вартість одного такого дивопристрою сягала близько 10 тисяч гривень. Лічильники, вони могли бути налаштовані в залежності від побажання покупця. Тобто вони могли або взагалі не враховувати енергію, або враховувати якийсь процент. В окремих випадках, це вже більш, такі можна сказати, коштовні моделі, можливо самостійно регулювати відсоток обсягів енергії, газу чи води. Після викриття масштабної афери винахідник на телефонні дзвінки не відповідає, бізнес зупинив, а сайт тимчасово не працює. Точну суму збитків копи ще не порахували, але в цьому, за іронією долі, їм допоміг сам електрик, який чорну бухгалтерію та власну клієнтську базу, а це понад 5 тисяч родин з усієї України, ретельно записував. От свіженькі, 24.01.16, погнали далі, 28.01.17. Тут фамилия, имя, отчество, все, город, вход, телефон. 5 человек, 6 человек на каждой странице, да. Да. Здесь очень много. Підрахувати збитки допоможуть постачальники. У Дніпробленерго вже заявляють про величезні санкції для порушників. Вмешательство в приборы учета всегда оставляют следы. В общем, начисления по этой методике могут достигать нескольких десятков тысяч гривен. Вот пределы как бы этих санкций. Поэтому человек, если он уже планирует как-то решиться на это, должен взвесить все за и против. Но я бы, например, не рекомендовал бы этого делать. Не лише штрафи, а кримінальна відповідальність. До клієнтів винахідника найближчим часом постукають і копи. Потенційним споживачам та реальним покупцям перероблених лічильників загрожує відповідальність за статтею 188 з позначкою 1, це викрадення електричної або теплової енергії шляхом її самовільного використання, та статтею 190 – шахрайство. Ми до них прийдемо, так. А у самому комунальному Робінгуду та його винахідливій команді за шахрайство, особливо у великих розмірах, може світити до 8 років тюрми.